гуляли, хто біг, але не, не кому мозги б не трибали. І не билося? Да. А ви що, б'єте стекло? Іногда. Вели рогатки є. А на що? Просто. А іноді по ломаним домам бігаємо. І падаємо іноді в поломаних домах. А зачем ви в поломаних домах ходите? А ділять нефіг дома. І не де гуляти. Так ми гуляємо. Тоді на вокзалі там сидимо или дома. Сьомочка лускаємо. І розговарюємо. Все. Чути курять, мабуть. Скоріше всього, більше нічого не роблять. Нічим зайнятися. Донеччина – невеличке селище Сіль. Єдине визначне місце – залізнична станція. Центр ділового та культурного життя. Колись, пригадують місцеві мешканці, селище вважалося одним із найкращих у районі. Велика школа, бібліотека, клуб і навіть власна футбольна команда. Молодь не вешталася деінде. Для її культурного розвитку були створені всі умови. Тільки водку пили і все. Може, тут немає нічого цікавого. Сьогодні від минулого благополуччя залишилися тільки спогади та руїни. На цьому місці коли-то тренувалася посілкова команда. Тут були ворота. Конечно, тяжело представить вам, наверное, да, с той стороны и с этой, да, просто был стадион, играли. Со временем эти ворота сгнили, и вот что-то этого всего осталось. Іван – сільський журналіст. Пригадує, у юності працював діджеєм на дискотеці. 94-го року місцева молодь востаннє запалювала вогні на тутешньому танцполі. Клуб у Солі закрили. Исчезла клуб, исчезла библиотека, да. Потом со временем школа закрылась, стадион перестал функционировать, да. Тут был спортзал, тоже его нет. То есть как бы все пришло в упадок, и молодежь осталась ни с чем. Ну, никаких развлечений нету. Здесь магазин, там собираются, гуляют, а так, ничего такого нету. Дома сидим уже возле двора, а так. Иногда сюда выйдем, там что-то купим, пойдем домой. А так гуляем, бесимся, бегаем. Дерев, ну до вечора. Це не ліпше. Побухаєте. Де? Бухаєте, ось біля станції бухаєте. О, це як вам це розказують, ви попадаєте тут. Що вони там роблять? П'ють водку. Сплять на ходу. Ну а що ще? І деруться, так. Це нормальна ситуація? Чересчур нормальна. Що родителі не знають, що з ними робити. Де дітям собиратися? З кайбаша не виганяють, звичайно. Що таке кайбаш? Кайбаш. Де водку п'ють? Де водку п'ють? Морди п'ють. Люба. У нас у дворі, у нашому. Уся молодь у нас у дворі. Там. У карти грають, у нарди грають. Водку п'ють, матюкаються, сімечки лускають. Часу та завзяття багато, а от виплеснути цю енергію ніде. Дорослі заклопотані роботою та господарством. Діти після школи практично без нагляду. Логічний ланцюжок, переконані люди старшого покоління. Відсутність розвитку штовхає підлітків до сумнівних компаній. Там, де немає пильного батьківського ока, з'являються перші цигарки, ковток пива, наркотики і брудні лайки. А далі що? У пошуках кращого життя, адже в провінції ані розвитку, ані перспективи. І так переконані місцеві жителі всюди в Україні. Чи знайдуться бодай десяток сіл, де новому поколінню є дорога у майбутнє? Хоч би якісь розваги для молоді. Не вистачає нам тут там спорткомплекса якогось. А якщо, наприклад, були б якийсь клуб дитячий, щоб там були секції? Ну, це теж хорошо. І нікуди податися, ми сидимо вдома. Ну, там, збираємося з друзями, це вдома, більше нікуди. Тому що рівень виховання не дозволяє ходити по цим барам, там, ну, там різні алкаші і люди, які, не говорю, що немало розвиті, але... У мене син 18 років. Ми виходимо гуляти ввечері, ну, 7-8 годин, повертаємося в 2 ночі, в час ночі. Ну, вже слышу по запаху, що мальчик вже прийняв пиво, водка, азартні ігри на гроші, це вже ні для кого не секрет. Драки, нецензурна брань, ну, наскільки я знаю, до наркотика, може, там діло ще не дійшло. Ну, коли син повертається, я дивлюся по його стані.
Пані Наталя каже, можливість розважатися та розвиватися мають лише діти, які живуть у Солидарі. А чада у приселках, таких як Сіль, практично відрізані від цих благ. Знаю, що в Солидарі є і музикальні секції, і пєнії, і танці, і англійський язик. Ну, наші діти, звісно, всього цього лишені. Ми брошені сюди на произвол судьби. Дороги нет, освещения нет. Ну, спасибо, хоча б мусорна машина їздить у нас раз в неділю. От це єдине благо цивілізації. А нас забули. А нас забули буквально. У селищі, кажуть місцеві жителі, молодих людей зосталося небагато – з півсотні. Однак і ті прагнуть повноцінного життя. Чому влада заплющує на це очі? Невже вважає мешканців України потреб'ям суспільства? Прямуємо до мера міста. Пан Юрій запевняє, не все так погано, як може здаватися на перший погляд. Адже влада намагалася створити в Солі блага цивілізації. От тільки не знайшли підтримки. Предприниматель считает деньги, да, и держать магазин, которого не будет оборота и спроса, ну, нецелесообразно. Ну, даже с дискотекой, с приятным клубом. Да, совершенно верно. Поэтому мы на сегодняшний день живем с различным предпринимателем, находим какой-то язык, где-то здесь в центре идем на уступки, образно говоря, и там все-таки решаем эти проблемы. Есть у нас кружок рукоделия. Почему ходит только один за человек? Вы хотите, чтобы мальчики 12 лет ходили? Нет, будет другой организован. Но вопрос, что навряд ли будет посещать. Натомість очільник міста вихваляється спорткомплексом. Дійсно, є чому позаздрити. Тут і басейн, і тренажерний зал, і секція волейболу. А футбольне поле просто вражає. Пан мер каже, щойно діти потрапляють сюди, змінюються на краще. Учеба заканчивается в школе во сколько? В час, в два максимум. Я думаю, что в 3 часа можно приехать на тренировку в спортивный комплекс. Есть футбол, плавание. Главное – желание. Бажання є. Доріг бракує. Перевізники не надто квапляться йти на зустріч людям. Автобуси раз на годину ходять тільки до 6:30 вечора. А від Солі до спортивного комплексу 5 кілометрів по вщент розбитому автошляху. Якщо відпустити дитину на тренування, додому вона повертатиметься пізно і пішки. З допомогою вашої передачі ми звертаємося ще раз до руководства облавтодора, райавтодора. Ми звертаємося і я сподіваюся, що в наступному році, тому що вже починається зимовий період роботи, якби зворачується, і в наступному році цю проблему нам допоможуть вирішити. Пане мере, щодо додаткового автобусу. Я думаю, что это возможно. Но у нас уже есть печальный опыт. То, что было организовано маршруты 2 или 3 дня, они ездили, выделяли. Но, к сожалению, после 19:00 в автобусе находилось максимум 2 человека. С завтрашнего дня мы напишем письмо, обратимся к транспортному предприятию. Я думаю, очень вместе мы это разрешим.